Шкільна ліга сміху в Сумах. Цими вихідними відбувся чвертьфінал з гумору серед шкільних команд. Разом зі своїми тренерами, гравцями КВН, вони представили на розсуд суддів свої виступи. Як готувалися і на що сподіваються учасники та їх наставники, дивіться далі. Приїхали, да? Да. Ти хочеш сказати, універмаг Київ, це ми приїхали? А, діти! Давайте поможемо Арсену вибрати, що купити на універмагі Київ. Люля, кебаб. Шаурму. Правильно, дівчинка, шаурму. На сцені вже гумор, а тут останні приготування перед виходом. Команди розповідають про свою підготовку. Готувалися ми давно, підбирали, думали, що да як, що будемо робити. Що будемо робити, коли попадемо в батл. Ми немножечко так волнуємося. Такие эмоции немного приходят, но все, думаю, будет хорошо. Нашою родзинкою буде горячий парень Альберт, наш тренер Альберт Валаян. Очень весьма темпераментный человек, очень веселый, находчивый. Скільки часу доводиться витрачати, аби приймати участь у таких конкурсах? Много. Бессонные ночи, измотанные нервы, злые родители, в общем. Все как у всех. У меня мама полковник, а папа? А папа ниже по званию. Подполковник. Да нет, подкаблучник. Команди на сцені, загалом у школі сміху має виступити 10 команд. Із своїми тренерами, гравцями КВН вони мають представити фрагмент одного з відомих фільмів. Потім же журі має визначити 6 напівфіналістів. Тренери розповідають про підопічних, однак цікавинок виступів не поспішають відкривати. Ребята талантливые, хорошие, маленькие, веселые, интересные. Поэтому работать с ними было очень легко и приятно. Сюрпризы я не буду рассказывать, какие будут, вы посмотрите. Но, скажем так, не все люди будут находиться на земле. Мне тяжело написать самим на 100% выступление. В силу своих возможностей приходится помогать, писать по актерской игре, помогать сценарически, режиссерски. Ну, так и работаем. Яка у вас сьогодні буде родзинка? Ну, видите. Не буду открывать все карты. Разрешите представиться, кот Матроскин. Что? Говорящий кот? Я что, совсем с ума сошла? А ты не задавала себе этот вопрос, когда сына назвала дядя Федор? Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.